В Україні сьогодні вшановують пам'ять героїв Крут. У столиці урочистості відбулися біля пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі. Керівники країни на чолі з президентом Зеленським поклали до монумента квіти. Нагадаю, у 1918-му в цей день близько 500 українських бійців, більшість із яких були юнаками та студентами, затримали наступ багатотисячної армії більшовиків на Київ. Близько 30 захисників України потрапили в полон, решта загинули на полі бою. Прізвища більшості полеглих під Крутами невідомі і досі.